Ви всі, в принципі, деталі знаєте. 42 дні була тиша. Соромно. За перший місяць перемир'я ОБСЄ зафіксувала 830 порушень режиму тиші. Президенту просто нечутно з Банкової автоматні черги та вибухи, чи він навмисне закриває очі на незалежні спостереження. Соромно. А це курс абсолютно прозападний. Курс, который ведет к потере суверенитета, курс, который ведет к экономическому дисбалансу, к снижению уровня производства промышленности, снижению уровня доходов сельских предприятий, аграрных предприятий, уровня жизни, уровня пенсии. Соромно. Щоб колись стати членом ЄС, Україна має подолати корупцію, навести лад у судах та мати стійку економіку. Чому? Як нам рухатися у Європу, якщо олігархи і далі зможуть обкрадати бюджет, а після кожної кризи державі буде потрібна фінансова допомога? Депутату Шевченку не подобається прозахідний курс. Проте те, що він озвучує, схоже на бажання зробити з України сировинний придаток Росії. Соромно. Була запроваджена так звана медична реформа, яку сьогодні далі ніхто не розуміє, що з нею робити, бо вона ж доб'є українців. Соромно. Застарілі лікарні, низька зарплата лікарів, відстала на десятиліття медична освіта. Ось така медицина могла б добити українців. Завдяки медреформі лікарні зможуть залучити більше грошей, щоб оновити обладнання та підвищити зарплати. А вимоги до освіти майбутніх медиків поступово підвищуються до світового рівня. Звучить просто, але, здається, Кучеренко за стільки років так і не спромігся розібратися, що таке медреформа. Соромно. Если мы прекратим платежи, это значит, что страна в одну секунду стала в 4 раза богаче. Это значит, что в 2 раза можно поднять пенсии и зарплаты за полчаса. Это значит, что тарифы можно снизить в 3 раза. Соромно. Уявімо, що мрія Рабіновича здійснилась. Ми відмовились від кредитів МВФ, збільшили всім зарплати і пенсії та знизили тарифи. Але що далі? Ми матимемо величезну діру у бюджеті, яку можна буде перекрити тільки друкарським станком. У таких умовах економіка не буде зростати, ціни злетять угору, а в країні і далі процвітатиме корупція. Тож далі на нас чекали б нові 90-ті – масові закриття підприємств, звільнення та талони на їжу. Така реальність Рабіновичу подобається більше? Соромно. Після вчорашнього рішення по спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, де яке, до речі, знаменувало завершення епохи монобільшості і перехід до більшості дуетом «Слуги народу» разом з ОПЗЖ, в Європарламенті заговорили про відміну безвізу для України. Соромно. Експрес-урок для депутата з міжнародних відносин. Представники Європарламенту писали у Твіттері, що занепокоєні кандидатами у САП. От тільки твіти – це неофіційні заяви, і вони не означають, що вже весь Європарламент обдумує скасування безвізу. Подібні заяви через порушення Україною умов безвізу лунали щонайменше тричі – у 2017-му, 2018-му та 2019-му році. Здається, Гончаренку варто замислитись про медіаграмотність. Соромно.